14 по 16 листопада в Ужгороді проводитимуть дератизацію, тобто винищення гризунів. Санітарний захід відбуватиметься у три етапи. Оброблятимуть місця загального користування, контейнерні майданчики, схили річок. Дератизація, як зазвичай, ми проводимо весною, восени. Зараз у нас проводять оброблення ухилів річки. Це будуть оброблятися сквери, місця, де проживає скупчене ромське населення, і місця, де найчастіше утворюються стихійні сміттєзвалища. Ну, це район Бородіна, такі от великі Тельмана, великі такі точки, де найбільше плодяться щурі. З огляду на те, що речовини, які використовуються при дератизації, є токсичними, ужгородців просять не залишати без нагляду дітей на вулиці та слідкувати за домашніми тваринами.